Виставка картин у Мурашнику, відкриття кінотеатру «Зарічний», фестиваль мистецтв. Наша сьома історія з 90-х про культурне життя Кривого Рогу. Про 90-ті згадують багато чого, але про культурні події чи не в останню чергу. Тим часом у Кривому Розі в 90-х проходили міжнародні фестивалі. Один лише «Горизонти джазу» – фестиваль чого вартий. Відбувалися виставки і вистави, навіть відкривалися кінотеатри. Про деякі події мистецького життя Кривого Рогу дізнаємося із незалежної преси того часу – газети «Криворожські відомості» за 1991, 92 і 93 роки, архів якої ми разом із онлайн-медіа «Перший Криворізький» оцифрували і виклали у відкритий доступ. То що там із культурою в Кривому Розі в 90-х? Насправді, повідомлень про культурне чи мистецьке життя у Кривому Розі в 91-93 роках в криворожських відомостях не так багато. Натомість часто трапляються нарікання на те, що в Кривому Розі культурно відпочивати немає де. Наприклад, під час опитування молоді, яке провела в червні та грудні 91-го року соціологічна команда на чолі з Аллою Лобановою, близько 50% опитаних хлопців і дівчат сказали, що їх турбує відсутність у місті умов для змістовного дозвілля. Навесні 1992 року кореспондент Криворожських відомостей писав про бігунів із так званого кільця Косіора. З якою радістю підлітки підхопили б звістку про будівництво танцмайданчика чи дискохолу у своєму районі? Яке захоплення викликав би в них молодіжний клуб, такий собі комплекс всього, чого тільки душа забажає? Височіє над хрущовськими малометражками оригінальна архітектурна споруда. А в цьому казковому палаці є все, починаючи від тенісних кортів, відеозалів, комп'ютерних ігор, більярду та закінчуючи оранжереєю, баром та плавальним басейном. Але таке може хіба наснитися, песимістично писав кореспондент. І попри те, що явище бігунства вдалося приборкати ще всередині 90-х, та намріяного кореспондентом молодіжного центру в Кривому Розі нема досі. Утім, 21 грудня 1993 року один такий масштабний заклад у Кривому Розі таки було відкрито. Це кінотеатр «Зарічний» в одноіменному мікрорайоні. Будівлю було спроєктовано ще всередині 1980-х. У день відкриття у «Зарічному» показували шпигунську кінокомедію 92-го року «На Дерибасівській гарна погода» і фантастичну стрічку кіноутопію «Людина, яка біжить» з Арнольдом Шварценеггером у головній ролі. Про це згадували учасники і учасниці фейсбук-спільноти «Криворізька старовина». Заклад культури, на який лише в 1993 році було витрачено 32 мільйони карбованців, за тодішнім нестабільним курсом це близько 80 тисяч доларів, був найбільшим з-поміж кінотеатрів. У ньому було три зали загалом на 830 місць. У грудні 1993 року «Криворозькі відомості» розмістили на другій сторінці замітку Володимира Стецюка про відкриття нового кінотеатру. У середньому у «Зарічному» щодня демонструватиметься близько 14 кіносеансів. У день відкриття кіносеанси у «Зарічному» були безкоштовними. Не в останню чергу саме ця кричуща потреба, організація якісного дозвілля молоді, спонукала місцеву владу на перші сеанси нововідкритого кінотеатру масово пустити саме молодь. Та недовго молодь «Зарічного» розкошувала. У 1998 році малий і середній кінозали «Зарічного» здали в оренду, і невдовзі весь цей центр дозвілля молоді Покровського району, як його названо в енциклопедії Криворіжжя, був закритий для відвідування. Сьогодні споруда законсервована. У всьому є музика. Так називалася замітка Віктора Кондратенка про виставку картин криворізького художника Юрія Ратуша. Виставку і цю, та інші проводили у Мурашнику за тодішньою адресою економіко-правового бюро «Приватний інтерес», вулиця 22-го партз'їзду 6, а нині Віталія Матусевича. Яскраві, насичені, не завжди зрозумілою символікою, композиції живуть в особливому вимірі, де час і простір компенсуються згустком енергії, відчутним навіть для непідготовленого глядача. У просторі картин, як у дзеркалі, відбивається внутрішній світ художника, пристрасне захоплення музикою, філософією сходу, естетика модерну. Yeah.
Виставка картин Юрія Ратуша проводилася у січні-лютому, а вже від кінця жовтня і до кінця 93-го року планувалося в місті провести фестиваль мистецтв «Золота земля». Криворожські відомості у липні анонсували цей захід так. Основу фестивалю складе ретроспективна виставка творів місцевих художників, у якій будуть представлені всі творчі напрямки і жанри, художні школи, студії, гуртки і об'єднання. У межах фестивалю також відбудуться концерти художніх, фольклорних, танцювальних та хорових колективів, музичних ансамблів, духових і джазових оркестрів. Не обійдеться фестиваль і без постановок місцевих театрів, драми і музичної комедії, театру пантоміми та театру ляльок, самодіяльних театральних колективів. У програмі фестивалю зустрічі з відомими музикантами, літераторами, художниками, а також ярмарок мистецтв, аукціони, народні гуляння і гала-концерти. Усе це мають намір здійснити місцеві майстри мистецтв спільно з відділом культури міськвиконкому. Що ви пам'ятаєте про фестиваль мистецтв «Золота земля», фестиваль «Горизонти джазу»? Які фільми ви дивилися у кінотеатрі «Зарічний», «Сучасник» та інших? Як ви проводили своє дозвілля в 90-х? Напишіть нам у коментарях. Більше деталей про ці та інші історичні події у Кривому Розі шукайте на сайті history.1kr.ua. А наступна наша історія з 90-х буде про приватизацію у Кривому Розі.